Продовжується прямий ефір на телеканалі АТR. І дякую, що ви залишаєтеся із нами і слідкуєте за подіями разом із телеканалом АТR. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Артем Романюко, член Ради громадського контролю НАБУ. Пане Артеме, доброго дня вам. Доброго дня. Власне, звичайно, розпочинаємо з оперативної інформації. Як з губернатора Одеської області Міхеїла Саакашвілі можуть депортувати в одну із країн Європи. Про це виданню «Українська правда» повідомили високопоставлені джерела у правоохоронних органах. Власне, за словами співрозмовника, після затримання Саакашвілі у Києві його швидше за все депортують з України. Усі процедури по висиланню не займуть багато часу, адже вже є рішення судів. Власне, ви зараз можете бачити відео, як нам повідомив один із соратників Міхеїла Саакашвілі Юрій Дерев'янко. Його знімали в одному зі столичних ресторанів у центрі міста і знімали його безпосередньо ті, хто у цьому ресторані спілкувався із Міхеїлом Саакашвілі. Ви, власне, можете самі побачити представників певних, вочевидь, силових структур, які проводили це затримання. Власне, наразі ми з'ясовуємо інформацію, хто саме проводив ці слідчо-процесуальні дії. Власне, зв'язуємося із представниками Національної поліції, управлінням міста Києва, і зв'язуємося із Державною прикордонною службою України, адже, власне, надходила інформація про те, що саме представники ДПСУ є тими людьми, які ви бачите зараз на своїх екранах. Власне, як тільки отримаємо підтвердження у когось із правоохоронних чи силових структур, одразу повідомимо вам, наші телеглядачі. Власне, соратники Саакашвілі наразі прямують до аеропорту Бориспіль. Про це повідомив Давід Сакварелідзе. І, вочевидь, є певні міркування щодо того, що Міхеїла Саакашвілі можуть депортувати, екстрадувати. Будемо чекати, власне, оперативної підтвердженої інформації для того, щоб робити вже певні висновки. Але, пане Андрій, звичайно, запитаю у вас, буде процедурно, власне, в якому статусі наразі перебуває Міхеїл Саакашвілі? Можливо, ви нам підкажете, і, власне, із чим можуть бути пов'язані ось ці слідчі дії, які були проведені в одному зі столичних закладів? Прошу. Ну, я не юрист, тому я не можу по процедурі там якось судити. Але я думаю, що це такий секрет Полішинеля, про який всі знають, але якби всі мовчать про те, що ніхто ж не буде сумніватися, що це якесь політичне переслідування. І те, що зараз це може розвиватися двома шляхами. Або екстрадиція, або депортація. Підстав для депортації можна наскрести там через перетин кордону, а підстав для екстрадиції є достатньо через запит власне Грузії. Тому, я думаю, через це ми і не маємо жодної інформації про те, що зараз відбувається, куди, власне, прямує везуть, точніше, пана Саакашвілі, тому що, я думаю, ми про це дізнаємося вже, коли він буде десь або там, на жаль. Власне, от ви сказали, що є два шляхи. Ми і перед ефіром про це говорили: екстрадиція або депортація. Але для депортації країна має прийняти, власне, Саакашвілі. Як гадаєте, чи можливо те, що він, зокрема, поїде до родини у Нідерланди, або поїде, до прикладу, не поїде, а фактично депортують його у Польщу, звідки він перетинав кордони з Україною? Ну, так суто логічно, більш логічно виглядає версія депортації до Польщі, бо все ж таки звідти він перетинав кордон, коли був той знаменитий прорив, як його називають. Тому моя думка, що більш вірогідно туди, якщо мова йде про депортацію. Але, знову ж таки, я не бачу сенсу зараз згадати про це. Щось з цього однозначно відбувається і, на жаль, відбувається однозначно, я думаю, юристи пізніше дадуть свою оцінку, однозначно відбувається не у відповідності до українського і навіть міжнародного законодавства. Але побачимо. Якщо це відбувається із порушенням законодавства, чому їм тоді гребують? Тобто це все ж таки політичні мотиви винятково і без варіантів? Ну так, бо всі, помітьте таку деталь, всі тільки обговорюють те, кому вигідна екстрадиція Саакашвілі. Ніхто не обговорює правову сторону цього питання. Хоча, наприклад, і навіть при перетині кордону, точніше, при тій історії, коли забирали громадянство у Саакашвілі, фактично була порушена українська конституція, яка прямо забороняє такі дії. Але це ніколи не хвилювало. Так само, як не буде хвилювати нікого правова сторона, я маю на увазі тих, кому вигідна екстрадиція або депортація, їх не буде хвилювати правова сторона. Їх буде хвилювати виключно підготовка думки суспільства, як воно зреагує на це. І я думаю, що вони провели достатньо хорошу роботу з цього питання, для того, щоб відчувати себе зараз у безпеці і знати, що
якась суттєва частина суспільства просто підтримає такі дії, наскільки б вони не суперечили законодавству. І це стосується абсолютно, можна абсолютно по-різному ставитися до Саакашвілі, до того, що він робить. Але якщо ми будуємо правову державу, то все ж таки закон має розповсюджуватись на всіх однаково, а не вибірково. Власне, якщо говоримо про політичні підстави для таких дій, то от раніше президент Петро Порошенко заявляв, що екс-президент Грузії та лідер партії Рух нових сил Міхеїл Саакашвілі не має права займатися політикою в Україні і може бути висланий з країни. Власне, про це він розповів в інтерв'ю австрійському виданню «Профіль». Цитую, Саакашвілі не є громадянином України, він теж не є українським політиком, тому що, згідно із нашим законодавством, він повинен бути громадянином України, щоб мати можливість займатися тут політикою, сказав Порошенко. І також додав, що він, тобто Міхеїл Саакашвілі, порушив український закон, він був засуджений у Грузії. До моїх обов'язків як президента не входить вирішувати, що з ним трапиться. Його можна було б вислати, хоча я б цього не хотів, власне, додав президент і зазначив, що питанням екстрадиції Саакашвілі має займатися Державна міграційна та прикордонна служба, на які він, цитую, не хоче впливати. Як відомо, власне, у липні 2017 року президент Петро Порошенко позбавив українського громадянства Міхеїла Саакашвілі. Підставою назвали те, що у 2015 році Саакашвілі нібито вказав недостовірну інформацію у заяві на отримання громадянства і не вказав інформацію про судимість. Сам політик заперечував, що підписувався під власне такою анкетою. Кому може бути, на вашу думку, все ж таки досить потужний інфопривід сьогодні у нас з вами відбувається, і, власне, доводиться, навіть не маючи поки що дійсно підтвердженої інформації від правоохоронних джерел, обговорювати цю ситуацію також. Кому може бути незручним, можливо, Міхеїл Саакашвілі? Можливо, не персони можете сказати, власне, свою позицію, як вважаєте? Ну і знову секрет Полішинеля, про який всі знають, всі розуміють, що це найбільший на сьогодні політичний опонент і збудник громадського спокою саме для президента України Петра Порошенка. І ті заяви, що Петро Порошенко не впливає на міграційну службу і так далі, ну я думаю, що знову ж таки всі прекрасно розуміють, що президент має вплив на ці служби, має вплив на сьогоднішню ситуацію, і без його особистого якогось дозволу або благословення те, що зараз відбувається, не відбувалося б. Я не можу ці слова підтвердити паперово там або якимись там законами, ну але це така річ, я вважаю, яка на сьогодні, на жаль, в українському суспільстві, в політикумі є аксіомою, що вищі посадові особи держави мають вплив на ситуацію, особливо коли це стосується політичної конкуренції, коли це стосується державних служб, які можуть допомогти цієї конкуренції уникнути. Власне, ми чекаємо дійсно на підтвердження, хто все ж таки проводив операцію від правоохоронних і силових структур. Власне, є також інформація, що колишнього голову Одеської ОДА і колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі затримував спецпідрозділ Державної прикордонної служби «Дозор». Власне, про це видання 112.ua повідомило джерело у Міністерстві внутрішніх справ України. Наразі ніяких інших подробиць джерело 112.ua не повідомив. Власне, у поліції Києва від коментарів щодо затримання Міхеїла Саакашвілі станом на зараз знову ж таки відмовилися. І, вочевидь, знаєте, здається, що ви маєте рацію, що вже коли Саакашвілі, вочевидь, покине територію України, може дізнаємося, звідки і, точніше, куди і хто його відправив. Власне, зв'язуємося так само із Державною прикордонною службою. От всі подробиці і деталі, які нам відомі щодо сьогоднішньої ситуації із Міхеїлом Саакашвілі, обов'язково розповімо вам упродовж нашого прямого ефіру. От, а власне, ще повертаючись до нашої розмови з паном Андрієм, хотілося б запитати про те, що безпосередньо про НАБУ. Почати нашу розмову і відволіктися від Міхеїла Саакашвілі. Власне, директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник заявив, що влада намагалася цитую вбити бюро. Однак робота НАБУ показала, що в країні немає недоторканних. Про це він сказав на брифінгу у Києві 8 лютого, звітуючи про роботу відомства. Ситник вкотре підкреслив, що робота НАБУ була б неможливою без спеціалізованої антикорупційної прокуратури і навпаки. За даними керівника бюро, за 2 роки НАБУ викрило у корупції понад 300 осіб, з них передали до суду справи стосовно 173 осіб.
спосіб. Також Холодницький та Ситник, які, власне, проводили спільний брифінг, розповіли, що від початку розслідувань завдяки роботі детективів та прокурорів державі відшкодували збитки на суму понад 250 мільйонів гривень. Крім того, відомствам вдалося попередити розкрадання майже 2 мільярдів гривень, з них близько 1,5 мільярди у сфері енергетики. За період роботи для викриття топ-корупціонерів НАБУ та САП скерували 300 запитів до 57 країн світу, 130 із них було виконано. За словами директора НАБУ, Латвія, Кіпр, Австрія, Швейцарія і Велика Британія – 5 топ-країн, де залишили свій слід українські корупціонери. Ситник наголосив, що бюро постійно збільшує кількість справ, які реєструються за результатами аналізу електронних декларацій. Утім, зазначив, що НАЗК їм не союзники, адже НАБУ для відкриття провадження має дочекатися висновку НАЗК про повну перевірку декларації. Пане Андрію, хотілося б, власне, щоб і ви зі свого боку підбили підсумки за тими словами і тими цифрами фактично і фактами, про які говорив Артем Ситник і Назар Холодницький. Багато справ, фактично, багато скеровано проваджень антикорупційних, але звикли говорити багато хто, що фактично НАБУ, справи НАБУ, вони у суді не те, щоб розвалюються, вони, знаєте, не набувають свого кінцевого фактично результату, тому що вони якось тягнуться. Чи погоджуєтеся із цим? Чому? І за підсумками, власне, звіту Артема Ситника, прошу ваш коментар. Дивіться, тут треба пояснювати одну дуже просту річ. Як побудовано, власне, і чому з'явилося НАБУ, САП, антикорупційна прокуратура, НАЗК і інші антикорупційні органи нові. Це така стратегія, такого подроблення наших правоохоронних органів, власне, в цій антикорупційній сфері, на дрібні такі фракції, які мають бути незалежними одна від одної. Внаслідок такого дроблення виникли, власне, нові органи, в тому числі НАБУ, НАЗК, і в тому числі антикорупційна прокуратура, ДБР і всі інші оці назви, які ми зараз чуємо в медійному просторі. Для чого це робилося? Внаслідок цієї стратегії відбувається таке собі резервування. Тобто, коли всі прекрасно розуміють, і в тому числі європейці і американці, які ці процеси інспірували, що коли в Україні щось нове і незалежне створюється, то є там велика вірогідність того, що воно буде створено завідомо мертве, підконтрольне і корупційно вже заангажовано. Так, власне, зараз відбувається з ДБР, так, на жаль, відбулося вже з НАЗК, Національної агенції з запобігання корупції, але внаслідок цієї реформи збереглося два органи. Це незалежне слідство, тобто Національне антикорупційне бюро НАБУ, і незалежне обвинувачення, та спеціальна антикорупційна прокуратура. Але для замикання цього ланцюга потрібно ще, окрім слідства і обвинувачення, потрібен суд. Суд начебто в Україні є, але ми всі прекрасно розуміємо, яку довіру він викликає і наскільки він, знову ж таки, ангажований. Саме для цього і саме через це зараз відбувається дуже серйозний галас навколо саме антикорупційного суду. З антикорупційним судом ситуація абсолютно така сама, як з правоохоронними структурами. Є в Україні 7 тисяч суддів. Одномоментно всі прекрасно розуміють, і в тому числі МВФ, європейські, американські партнери, що не можна 7 тисяч суддів в українських реаліях взяти і в один день замінити. Просто немає стільки кадрів, немає стільки потужностей для того, щоб їх нових там навчити, щоб вони прийшли незаплямовані і почали чесно судити. Тому вони пропонують нам зробити один маленький, гордий, але незалежний антикорупційний суд, в який набрати десь до 100, 80, там 100 суддів, яких в умовах українських реально відібрати якраз, навіть з існуючих суддів, бо там є доброчесні, нормальні люди, з юристів, з адвокатів, з наукової спільноти. І цим судом замкнути цей ланцюжок. Тоді виявиться наступна річ, що раптом справи, які НАБУ і САП віддають до суду, тобто ті, які вже по яких розслідування завершено, почнуть отримувати справедливі вироки. Я кажу справедливі і маю на увазі, що це можуть бути і виправдання, це можуть бути і тюремні строки, це можуть бути і там якісь умовні строки, але це будуть справедливі покарання. Справедливі покарання, на жаль, нікому в Україні зараз не потрібні, особливо коли мова йде про топ-корупцію. Бо зараз, от саме в цьому ланцюжку, НАБУ, САП, антикорупційний суд, це мова якраз про топ-корупцію. Ви розумієте, який йде спротив
І якщо казати про другий поспіль звіт НАБУ, він завершується, в принципі, одним і тим самим лейтмотивом, що ми розслідуємо, ми даємо підозру, ми відправляємо справи в суд, але в судах нічого не відбувається. Сьогодні, буквально декілька годин тому, було перенесено засідання по голові Державної аудиторської служби України. І, в принципі, це лише там перший перенос, а є справи, які там по 15-17 місяців переносяться. І звісно, що є запит в суспільстві. Люди кажуть, де посадки? Давайте нам терміново всіх корупціонерів в тюрми, бандитам тюрми. Так? І звісно, що цей запрос адресується помилково до НАБУ, справа якого насправді довести справу до суду. І це є показником ефективності НАБУ. Скільки справ доведено до суду. А от показник ефективності судів – це скільки вже отримано по цих справах справедливих рішень. І от, на жаль, основне, що можна з цього звіту, як і з попереднього, винести, це те, що справи, на жаль, лежать в судах і не рухаються далі. Але ми ж розуміємо, що антикорупційний суд – це не панацея, тому що потрібно відібрати компетентних і фахових суддів, які зможуть розглядати безпосередньо провадження Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Як, на вашу думку, має проходити конкурс? Тому що конкурс, знаєте, і процедура відбору суддів – це якийсь зараз камінь спотикання. Хтось каже про те, що от подивіться на НАБУ, ми мали фактично дорадчу функцію міжнародних партнерів, і от ми бачимо, що НАБУ там займається дійсно антикорупційним провадженням. Подивіться на НАЗК. Ми не мали дорадчої функції міжнародників, тому НАЗК нам не принесло бажаних результатів. Хтось каже про те, що фактично в Україні є фахова спільнота, яка може увійти до цієї комісії по відбору суддів. Якої позиції притримуєтеся ви? Як має проходити конкурс? Хто має бути в цій комісії? Ну, по-перше, відбір до НАБУ, коли обирали, власне, пана Ситника, так, він був на початку антикорупційної реформи, на цьому прискоренні, яке давала ще революція, і в тому вікні можливостей, коли можна було робити такі шокові зміни. І тоді, на мою думку, просто цей відбор його просто випустили з уваги. Ті, хто має на сьогоднішній день владу, і ті, хто зараз заважає зробити прозорий антикорупційний суд. Щодо конкурсів до нового суду. Я особисто вважаю, що конкурсна комісія може складатися частково із української сторони, і частково з міжнародників. Але, наприклад, те, що пропонується зараз в президентському законопроєкті, тобто усунути Громадську раду доброчесності від цього конкурсу, або надати суто таку зіцпредседательську роль для міжнародних організацій, це неприйнятно. І є ж вже підтвердження тому, як це працює, коли можна долати вето міжнародників при допомозі ВРП, чи як воно там називається. Це конкурс до Верховного суду, який пройшов, і, власне, туди протягли всіх, кого було потрібно протягти, незважаючи на те, що на них були дуже погані рекомендації від тої ж таки Громадської ради доброчесності. Тому перше і найголовніше – це те, що визначальна роль в відборі майбутніх суддів має бути все ж таки закріплена за міжнародною спільнотою. Хтось може сказати, що це там зовнішнє управління, це дуже улюблений аргумент. А що робити, якщо по-іншому ми не можемо? Якщо ми знаходимо будь-яку там лазейку, яку тільки можливо, для того, щоб потім протягати якихось дискредитованих суддів, які потім будуть знову ж таки саботувати справи. Або якщо ми в закон закладаємо стільки дірок одразу на старті, всі вже знають про те, що в президентському законопроєкті, який зараз про антикорупційний суд знаходиться в Раді, що там просто настільки завищені вже умови для кандидатів, що їх просто не знайдеться в Україні. Плюс, як я вже сказав, знівельована роль міжнародників, плюс все це дозволяє дотягти відбор суддів наскільки завгодно. Можна на рік розтягти, можна на 2, можна на 3.
Суспільство ж не буде чекати. Є 3 альтернативні депутатські законопроекти. Ви знайомилися з ними чи ні? Можливо, якийсь із них видався вам більш, скажімо, якісно виписаним документом для того, щоб фактично виносити його вже після комітету у сесійну залу парламенту? На мою думку, не треба відволікати фокус уваги на інші законопроекти через те, що законодавча ініціатива по антикорупційному суду має виходити від президента. І це в тому числі є рекомендації міжнародників і Венеціанської комісії. Саме через це знімався законопроект 6011, якщо я не помиляюсь, його номер був, який був розроблений, був у Раді, але який венеціанка рекомендувала зняти на користь президентську. Саме через те, що тут має бути за Конституцією законодавча ініціатива від президента. Тому, що стосується альтернативних законопроєктів, моя взагалі думка була така, що цей законопроєкт президентський, його просто неможливо виправити. Але це знову затягує на невідомий час процес прийняття цього закону. Тому якийсь компромісний, можливо, варіант, який... Хоча, розумієте, саму безглуздість ситуації. Коли ми кажемо про компромісний варіант закону про антикорупційний суд, цей компроміс, він виглядає таким чином. Давайте трошечки залишимо все ж таки повітря корупціонерам. І мені дуже дивно, коли про цей компроміс ми сперечаємося з головою держави, фактично, який є зараз ініціатором цього законопроекту. Тому, можливо, можна його і виправити, але зараз зміщати фокус уваги на інші я б не став. Власне, повертаючись до звіту НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, от якщо беремо, до прикладу, слова Артема Ситника, от виходить керівник бюро, звітує, власне, про виконану роботу, або там на якій стадії знаходяться там ті чи інші провадження, ті чи інші ініціативи, процедури. Хто має, на вашу думку, здійснювати фактично контроль за виконанням того, про що говорять очільники таких структур, зокрема Артем Ситник? Тобто багато хто говорив про аудитора НАБУ, і це питання так само контроверсійне і так само застрягло поки що у парламенті, наскільки я розумію, тому що і в антикорупційному комітеті досить складна ситуація склалася парламентському. Хто має контролювати діяльність НАБУ і виконання безпосередньо того, про що говорить пан Ситник? Кращого механізму, ніж незалежний аудит, ще не вигадали. Тому це дуже грамотно прописано в законі про НАБУ, що діяльність має оцінювати, контролювати саме троє незалежних аудиторів. Багато людей плутають цей аудит з фінансовим. Він не є фінансовим, він охоплює всі сфери діяльності Національного бюро. І я вважаю, що це нормальний дієвий механізм. Але якщо призначати туди лижних інструкторів, то, звісно, ми не отримаємо жодного результату, точніше, отримаємо такий, як потрібен там одній зі сторін, яка зараз бореться за своє фактичне виживання як класа, тобто топ-корупціонерів. Тому моя думка така, що аудиторів треба набирати для НАБУ. Має бути ця група з 3 аудиторів врешті створена, але вона також має бути, у неї має бути довіра всіх кіл, які зараз є зацікавленими сторонами в цьому процесі. Тобто антикорупційної спільноти, яка так чи інакше бере участь у роботі бюро, чи то через громадські інструменти, чи то через повідомлення про злочини, самого Національного бюро, антикорупційної прокуратури, і врешті-решт парламенту, Кабінету міністрів і президенту. Але не протягування своїх якихось фігур, а саме прозорий, відкритий конкурс, який, в принципі, він йшов. Так чи інакше на комітеті заслуховували кандидатів, кандидати були серед них міжнародники, їх випускали в сесійний зал, інша справа, що вони не набирали там потрібну кількість голосів, але цей процес треба продовжувати, я вважаю. Пане Андрію, от знову ж таки повертаючись до цього звіту, Артем Ситник сказав, що фактично влада зробила усе для того, щоб зруйнувати Національне антикорупційне бюро. Чи з цим погоджуєтеся ви? І, власне, що зробила влада, про що говорить Артем Ситник, і де руйнування Національного антикорупційного бюро України? Я погоджуюсь з цим, тому що є декілька сценаріїв, які одночасно розробляються для того, щоб так чи інакше не те, щоб знищити,
хоча це рівноцінно, а просто поставити під свій контроль Національне бюро. Перший механізм, він такий, я б назвав, законодавчий. Тобто постійно в Раді з'являються різні законопроекти, ну, на кшталт того, що з'явився перед Новим роком, коли він прогримів на весь світ, коли намагалися поставити директора НАБУ в залежність від більшості Верховної Ради. Простої більшості причому. Цей законопроект, на щастя, поки що відійшов на другий план. Потім механізм, про який ми вже сьогодні поговорили, це аудитор НАБУ. Якщо поставити підконтрольних аудиторів, то буде той звіт, який потрібен, а це також єдиний можливий варіант, ну там, окрім природніх там, смерті або кримінального провадження, зняти директора НАБУ. Звісно, що поставити бюро під контроль – це якраз змінити, ну фактично змінивши директора, змінивши політики всередині бюро, я думаю, що можна буде зробити його підконтрольним. Тому, бачите, дві таких спроби були через парламент і через аудитора для того, щоб змінити директора. Потім був сценарій, і він, в принципі, продовжує діяти сценарій, завалити НАБУ справами, які, ну, так звані майданівські справи в тому числі, і так звані, і всі корупційні справи з 2015 року, коли, знову ж таки, лише поправка в закон врятувала НАБУ від передачі тисяч справ, які просто, в яких воно потонуло. Бо всі розуміють, що законодавчо є обмеження на персональний склад, на кількісний склад працівників НАБУ, там 700 людей має працювати, з них там десь 200 детективів. І наразі, якщо навіть по цьому звіту НАБУ дивитися, то там десь 500 проваджень на 200 детективів. Тобто це навантаження досить суттєве. І навіть доводиться якісь, я так можу припустити, що доводиться якісь пріоритети виставляти вже зараз в провадженнях, тому що просто детективи, вони ж працюють групами, вони мають приділяти достатньо уваги для справ. 500 проваджень – це досить багато, і це більше, ніж минулого року. Тому будь-які спроби ще зверху звалити на НАБУ більше справ, вони призведуть фактично до руйнації, можливо, якоїсь поступової і подальшої дискредитації. І це четвертий шлях, як НАБУ знищують це – суспільна дискредитація. Є постійна кампанія від лідерів думок, від провладних ЗМІ, які постійно лють бруд на всіх, на НАБУ, зокрема, і на всіх, хто пов'язаний з НАБУ. Я це на собі відчуваю постійно, відчувають всі члени Ради громадського контролю НАБУ. П'ятий шлях, як можна зруйнувати НАБУ, і він теж зараз йде, це судові провадження щодо незаконності обрання якраз Ради громадського контролю НАБУ, членом якої я є. Там 15 людей, які обрані були шляхом інтернет-голосування з різними там ступенями захисту, але відкрите голосування. І зараз є вже провадження в суді, яке вже навіть задоволено, що одного з, і навіть не одного з членів Ради громадського контролю нібито обрано незаконно. Що це буде означати? Якщо це вдасться довести до кінця, то ми ж делегуємо своїх членів до конкурсних комісій з відбору персоналу, то потім просто можна буде визнати незаконним всі конкурси, які проходили до НАБУ, і фактично незаконними всіх детективів, які наразі призначені на свої посади. Тобто це буде взагалі хаос і безлад. А визнано незаконно, тобто, що от про ту людину, про яку ви говорите із, власне, громадської ради, тобто сфальсифікований результат чи як? Тобто, що незаконного було у його, скажімо, потраплянні до громадської ради? Там суцільна маячня, насправді, в тому позові, але тут фішка в тому, що суддя, який очолює цей, власне, суд, по ньому йде провадження в НАБУ. І тому суд приймає всі рішення, будь-які рішення, навіть абсурдні, проти НАБУ, які не на користь НАБУ. Це, якщо я не помиляюсь, прізвище Вовк цього судді в окружному суді. Тому там дуже такі аргументи розпливчасті. Нібито людину не перевіряють, в якій країні вона знаходиться під час голосування, коли до неї приходить смс-ка.
Ну, насправді людина від того, що вона виїхала за межі України, не втрачає своє громадянство там і цілком може голосувати, знаходячись там десь на відпочинку в Єгипті, відправити там собі смс-очку або там в іншій країні. Тому там аргументи, які я думаю, що там судової перспективи у цьому немає, але якщо запустити одразу 5, 6, 10, 20, хоч і безглуздих, але сценаріїв зі знищення бюро, то 1, 2 або 3 з них спрацюють, і бюро врешті-решт буде знищено. Або через суспільний резонанс там, і просто демотивацію самих детективів. Наприклад, якщо в судах так і далі будуть гальмуватися всі справи НАБУ, то детективи, які прийшли з величезним запалом насправді на цю роботу, вони за деякий час просто самі почнуть демотивовуватися, і після цього, я не знаю, хабарі почнуть брати, як звичайні наші міліціонери або інші правоохоронці. Ще одне питання, яке хотілося підняти упродовж нашої розмови, це питання електронного декларування, зокрема декларування для громадських активістів. Власне, замість обов'язкової подачі декларації президент Петро Порошенко пропонує громадським активістам обов'язкове звітування. Про це в ефірі телеканалу Рада заявила представниця президента у парламенті Ірина Луценко. За її словами, такого компромісу дійшли Порошенко з представниками власних громадських організацій. За її словами, знову ж таки, активісти погодилися на розширене звітування. Луценко наголошує, що президент має намір збільшити поріг доходів громадських об'єднань для необхідності надання таких звітів, що в 2-3 рази зменшить кількість підзвітних осіб. Цитую. Президент наполягає на тому, щоб члени цих громадських об'єднань, особливо активісти-антикорупціонери, особисто як фізичні особи, не проходили таке електронне декларування, а буде просто розширене звітування громадських організацій. Кінець цитати. Також Ірина Луценко додала, що тепер лишилося отримати згоду на такі варіанти від депутатів Верховної Ради. Власне, хотілося почути ваше ставлення безпосередньо взагалі до такої ініціативи, як декларування для громадських активістів, зокрема активістів антикорупціонерів. Цікаво, тому що фактично аргумент такий, що ви займаєтеся боротьбою з корупцією, покажіть, за що фактично ви самі живете. І от ось ця альтернатива, яку, за словами пані Ірини Луценко, запропонував президент, розширене звітування. Про що йде мова, як гадаєте? По-перше, це брехня, що хтось погодився на це, або що ця позиція взагалі погоджена. Вона не погоджена. По-друге, я так, декілька тез просто так про це. По-друге, я вважаю, що закон про оце декларування, точніше, зміни до закону, які запровадили це декларування громадських активістів, це фактично видозмінений, але путінський закон про іноземних агентів. Просто в українському форматі. По-третє, я не вважаю взагалі предметом торгу цей відміну або невідміну цього закону. Нам немає чого приховувати. Якщо вони хочуть, щоб ми декларувалися, я вже другий рік декларуюся добровільно. Тобто моя декларація лежить на сайті НАЗК. Будь-хто може просто зараз її переглянути. Я вважаю, що ми не маємо взагалі реагувати на цей сценарій, в який нас просто втягують, для того, щоб потім сказати суспільству: дивіться, вони не хочуть декларувати. Як кажуть, будь ласка, беріть, дивіться. Їх чекає дуже серйозне розчарування, бо там не буде яхт, заводів, пароходів і величезних там якихось будинків. Тому мій такий заклик: декларуйтеся собі спокійно і не звертайте на це увагу. Але, звісно, що те, що відбувається, це просто утискання громадянських активістів. Не всі розуміють, що 90% тих, кого зараз будуть примушувати декларуватися або звітувати, це люди, які жодного відношення не мають до взагалі українських грошей. Бо ці організації зазвичай існують за рахунок співпраці з міжнародними фондами, які, власне, просто кошти платників податків США або європейських країн вкладають в те, щоб в Україні усталилося нарешті демократичне суспільство. Власне, і в антикорупційні ініціативи в тому числі. І тому вони самі контролюють краще, ніж будь-який український чиновник або законодавець. Вони самі прекрасно контролюють, куди йдуть ці гроші. Повірте, якщо організація існує хоча б декілька років і продовжує співпрацю з американцями або європейцями, це вже не остаточний, але певний індикатор того, що у них порядок з звітуванням, принаймні перед цим фондом. І якщо до них немає запитань в українського
контролера у податкової, так, то це значить, що там повний порядок взагалі з фінансами. Але якщо хочуть, будемо декларуватися. Але от дивіться, мені хочеться зрозуміти логіку, тому що ви говорите, якщо там ви сподіваєтеся побачити яхти, пароплави, пароходи і решту у деклараціях громадських активістів, представників громадських організацій, ви цього не побачите. Якщо ми цього не побачимо, то тоді чому фактично нема бажання, скажімо, піти на ось це декларування? Це зняло просто, знаєте, це зняло питання, ось ці моменти досить спекулятивні. Тобто, чому от громадські активісти не хочуть декларувати свої статки? Можливо, їм є що приховувати. Тобто, це зняло б цю спекуляцію. Чому тоді немає бажання такого? Ну, вони не хочуть декларувати. Просто це створює багато хто, та більшість з тих, хто виступає проти і публічно це робить. Бо я рідко публічно взагалі про цю тему кажу. Вони роблять це через те, що там ще багато чого ускладнює банальну роботу громадської організації. Уявіть собі, кожен ваш постачальник послуг або там товарів на вашу організацію, він теж має декларуватися. Тобто, хтось привіз мені канцелярію. І фактично, якщо я в нього її безготівковим розрахунком, все, як то кажуть, в білу купив, то після цього я втягую його фактично в ситуацію, коли він має публічно подати свою декларацію про майно, доходи там і все на світі, і засвітити її на сайті НАЗК. Ну навіщо це людині, яка не має жодного відношення до державної служби, там не є чиновником, не є громадським активістом. Вона просто привезла мені пачку А4 аркушів. Звісно, що вони починають відмовлятися від такої співпраці. Там починають відмовлятися, просто банально бізнес, який обслуговує, знову ж таки, ми платимо їм гроші не українських навіть платників податків. Але така виникає абсурдна ситуація. Це одне ускладнення. Інше ускладнення, що банально декларування саме публічне для громадських активістів багатьох з них ставить під певну загрозу, тому що коли мова йде про чиновників, то там багатства набуваються через наші податки, через перерозподіл бюджетних коштів, які йдуть в тому числі на цих чиновників. Коли мова йде про громадських активістів, зазвичай вони не мають жодного відношення до цих коштів, але тим не менше мають публічно, вони прирівняні фактично до чиновників. І плюс ще останнє, це те, що власне є антикорупційною організацією. Тобто це настільки широке визначення, що підтягти під нього можна будь-яку людину. Спросити там на вулиці, ти там колись читав, я не знаю, розслідування антикорупційне? Читав, все, ти антикорупційний активіст, декларуйся. Не задекларувався? Ага, значить НАЗК тебе зараз, відповідальність тебе очікує. Тому давайте хоча б тоді наводити лад з визначеннями. Я взагалі не хотів би навіть дискутувати з цього приводу. Це повна дурня, те, що відбувається по цьому декларуванню. Я мовчки декларую, і нехай буде соромно тим, хто мене це змусив робити, і нехай в першу чергу буде соромно перед їх міжнародними партнерами, зокрема тими, від яких Україна зараз отримує допомогу, і за рахунок яких Україна змогла вижити фактично в період з 14-15 рік фінансової, особливо нестабільності. Ви сказали про те, що фактично інформація, яка надійшла від пані Ірини Луценко, тобто ретрансляція, скажімо, зустрічі президента із представниками громадських організацій, не відповідає дійсності, що представники, власне, ГУ не пішли на якусь умову, домовленість із Петром Порошенком. Вона безпосередньо говорила ось про це розширене звітування. А, власне, що у цьому розширеному звітуванні мало би бути? Можливо, ви з колегами зі своїми обговорювали? Власне, якщо не вдаватися в подробиці, то розширене звітування – це є розширене звітування. Тобто ми маємо більш детально всі свої статті витрат і доходів розкласти там по полицях і віддати в належний орган. Воно, звісно, там позбавляє від цієї практики, коли треті особи мають звітувати, тобто своїх постачальників принаймні ми не маємо так турбувати. Але знову ж таки, поки немає чіткої процедури, поки ми не побачили,
що ось воно там звітування, це отакий його порядок, оце там законопроект, наприклад, який вносить зміни там чергові, або до кодексів якихось, або знову до закону про запобігання корупції. Про що можна говорити? Яке розширене звітування? Можливо, там ще гірше щось придумають, і буде там і декларування публічне, і розширене звітування, і все на світі. Ну і знову, як показує практика, будь-яке розширене звітування, ну як зараз, наприклад, звітують політичні партії, це там майже на 100 сторінок щоквартально подається такий звіт до НАЗК, який забирає купу часу, але за результатами якого Національна агенція з запобігання корупції не знайшла поки що жодних суттєвих порушень фінансування політичних партій в Україні. Тому нащо партії заповнюють ці 100 сторінок щокварталу і просто плодять зайві папіри, я не знаю. На цьому будемо ставити 3 крапки. Пане Артеме, я дякую вам за розмову, за візит до нашої студії. Дякую. Артем Романюков, член Ради громадського контролю НАБУ, був гостем цієї ефірної години. Власне, ми продовжимо слідкувати за тим, що відбувається довкола ситуації із Міхеїлом Саакашвілі. За даними, власне, його представників Руху нових сил безпосередньо, активісти поїхали до аеропортів Бориспіль та Жуляни. Невідомо, куди саме поки що везуть Міхеїла Саакашвілі. Є інформація про те, що, ймовірніше за все, у Бориспіль, саме звідти о 17:55 буде рейс у Варшаву. Власне, ми чекаємо також на підтвердження цієї інформації від його соратників, чекаємо на підтвердження інформації від представників Держприкордонслужби, Національної поліції, власне, хто проводив операцію і куди прямує Міхеїл Саакашвілі, у якому супроводі. Усі подробиці у прямому ефірі на телеканалі АТР. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР, власне, продовжить «Заман» у викладі Софії Абляєвої. Потім повертаємося до цієї студії. Залишайтеся із нами.